Та нормально, нормально. Зато красиво. Та поки не попало, поки не... Media Та нормально, нормально. Зато красиво. Та поки не попало, поки не попало. Якщо що, буду збивати. Я в курсі, в курсі. Да. Ну я ж не думав, що це по 3 чувакам фосфор кинули. Блять, в машину попало. Не в нашу. В нашу? Ні. А, фу, ні, нормально, мимо. Ты, блядь, руками не лезь. Ні, ти що? Пронесло, вроді би всі цілі. Под машиной одной хуярит. Да, бачу, бачу, бачу. Дядьки, а чья тачка? Он горит под ней, под колесом. Може убрати би лучше? А надо отъехать. Блять. А вже поздно. Ей. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.